Богом і Пресвятим, і Богом. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Під високим чолом. Нема... Шевченко і сьогодні до нас промовляє словами тими, які вимагають від нас бути щирими, відвертими, відданими своїй державі, захищати її, не виїжджати з її теренів і там служити, як кажуть панам, а тут з'єднатися з нашими всіма українцями і будувати Україну таку, яку ми хочемо бачити. Ми повинні повертатися до його творів, які піднімають патріотизм, бо Україна знаходиться в дуже складному положенні.